30 червня на першому озері нового земснаряду комунальні служби міста споруджували дамбу, аби забруднена вода із річки Сула не потрапила і не отруїла останнє з озер для відпочинку громадян. Ми подивилися, що вже із річки Сула три дні тому почала брудна вода чорна йти потихеньку в озеро. Я звернувся до міського голови Олександра Петровича Рицеєнка, і учора відбулося засідання постійної комісії з надзвичайних ситуацій. І моє питання, я там виступив, і моє питання було підтримане в тому, що щоб зробити тут, там на озері Суботник, толоку, і за участі комунальних підприємств міста, їх техніки. Відізвалися комунальне підприємство «Шлях Рембуд», спасибі їм, ЛКЖЕУ надало авто, і «Шлях Рембуд», і «Теплоенерго». Вони надали два екскаватори. Самі ж лубенці допомагати цього дня не прийшли, хоча інформація про проведення робіт була анонсована як по телебаченню, так і в соціальних мережах. Та, як виявилось, окрім лайків і репостів, мешканці міста Лубнина більше не спромоглись. Однак, оглядаючи територію пляжу земснаряду, усюди було помітно їхні сліди відпочинку. Наш член товариства рибалок було 8 чоловік, а простих лубенців був один пару чоловік із Засуля, а простих лубенців, яких були і по телебаченню, по нашому, було об'ява, оголошення, і в інтернеті, але ніхто так і не відізвався на наше прохання допомогти у цій хорошій справі. Я зрозумів одне, що наші лубенці хочуть хорошо жити і нічого не робити. Ми разом із тобою, Саша, сьогодні менше пів відра малькового кліна збирали і його перевезли в новий земснаряд, де ще хороша водичка. Тобто справа можна було. Можна було взяти під саку і цей же мальок вловити окуня, того ж і плітки, і перевезти його. Але ж наші лубенці роблять, я ж говорю, що хочуть хорошо жити і нічого не робити. І накидати на березі, ми постійно, наші члени товариства, постійно на новому земснаряді, постійно його убираємо після їх. Оце і все. До речі, голова Засульської сільської ради був повідомлений у перший же день 27 червня, коли вода почала затікати у озеро, але нічого не зробив. А після наради у Лубнах 29 червня, коли виділили техніку, то вона просто не змогла туди проїхати, адже рівень води вже значно піднявся. І так, буквально за три дні лубенці залишились без одного з озер нового земснаряду, який протягом кількох років облаштовували як місце відпочинку та зариблювали. Думали, що перекриємо піском місцевим вхід із старого русла від Сули, але нам цього не вдалося, по-перше, тому що пізно вже було, а по-друге, там все залито водою, ніяк під'їхати. І, тобто, перший великий, глибокий земснаряд, озеро новий, попала погана вода ця, і риба почала, вона, мальок її почувати, рак, в першу чергу вилазити на берег. І ми вирішили, щоб не сталося, а хоча б спасти перше озеро нового земснаряду і велике озеро старого земснаряду. Тобто ми там, де через місток між новим озером і старим, просачалась вже вода з біблієтки труби. І, тобто, аби ми сьогодні не зробили, не насипали туди піску, укріпили цей місток або дамбу, то через пару днів там вся вода пішла б в новий земснаряд. І нашим лубенцям би ніде було б відпочивати влітку. І так про річку Сулу забути. І риба б. І рибу ми, в принципі, спасли. Тобто, десь машин 18-20 піска, зіл, ми висипали і під цей місток, і вже вода туди не тече. Доки Сула забруднена, усі відпочиваючі повалять на старий земснаряд. І від такого напливу нічого хорошого для озера чекати не варто. Це я представляю, що буде район і місто відпочивати на одному озері. Що там буде робитися? Тобто
Все, що зараз є з Сулою, воно не закінчиться не за тиждень, не за два? Ні, воно не закінчиться. Який ваш прогноз? Ну, мій прогноз, якщо купатися в Сулі, то я думаю, будемо під осінь. Може будемо. Риба сюди не задня однозначно. Ловити рибу ми на Сулі не зможемо в цьому році. Може, взимку зможемо, якщо вона буде. Мені кажеться, ми будемо чекати приходу риби на нерест 2017. Я так думаю. Сьогодні, якщо брати 27 число, то вода була коричневого такого. Сьогодні вона вже чорна. І так само і запах. Запах такий каналізаційний, як кажуть. Тобто все те, що десятками років накапилось в болотах оцих сусідніх районів, і на Уда, і на річка Много, да. Все оці болота, всі оці яри, всі оці сполі, все сюди пішло в Сулу. Ви представляєте, щось таке? Це всі органічні там розчинилися всі, я не вирузав, мені добре не потрапило, але все оце болотисте, оце рослини, все воно гниє, це просто жах. Я таке, скільки живу в житті, такого не бачив і, наверное, більше не побачив, як відбулося це. А ще цікаво дізнатись, чи будуть притягнуті до відповідальності орендарі ставків через неналежне утримання ними дамб, а точніше сказати, через відсутність будь-якого утримання, сталася подібна катастрофа. І чи буде створена комісія, яка буде перевіряти і інших орендарів? Адже всім добре відомо, як утримуються наші ставки. На комісії вчора, на цій же постійній комісії значеної ситуації, було прийнято рішення, щоб звернутися до обласної ради, обласної держадміністрації із проханням перевірити всі ставки, такі небезпечні, всі водоймища, ставки, озера в нашому районі. Тобто, і тому що за це хтось повинен відповідати. Да, погода є погода, я розумію, що була сильна злива, був град, але ж ставки, значить, вони не готові до цього. Значить, для чого ж тоді орендувати, я вважаю, якщо отаке після цього робиться. Що нашої річки практично немає на рік 20 точно. Нашої річки немає. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».